А мені сподобався райдужний потік. Відчуваю себе, неначе зернятку у яблучку. Здається, відчуття тебе не підвели. Подивися на календар. Цікавий час. Кінець 80-х, початок 90-х. Але ми знаємо, чому зібралися тут. Тому давайте шукати частинку ланцюжка. Дивіться! Клубок ниток, факел та пісочний годинник. Що це означає? Здається, це є частини підказки. А ще до них текст. Читай скоріше. Якщо ти знайдеш своє покликання, вогонь загориться і освітить твій шлях. Це важливо, але на мій погляд це не частинка ланцюжка. Ось, подивіться! Папка з текстами пісень. На першій сторінці гімн молодіжного клубу «Імідж». Що таке імідж? Це пісня. Можливо, про що співали імічисти тієї пори? Читай. Можливо, тут є частина відповіді. Ребята, надо верить в чудеса. Когда-нибудь весенним утром ранним над океаном алые всметнутся паруса. И скрипка пропоет над океаном. Точно. Цю пісню завжди співає мій тато із друзями. А ось ще. А все-таки було б хорошо, щоб в людях жила отвага, щоб кожен по городу гордо шов, і з боку звеніла шпага. І пусть би любой, якщо надо мог, ворвавшись в двері без доклада, з обидчиком чесно скрестить клинок і твердость мужського взгляду. Как сладко за подленькое словцо, за лживую опечатку, врагу в перекошенное лицо, надменно швырнуть перчатку. Ось уже точно романтики. А я не згоден. Вони у своєму часі піснями стукали до сердець інших людей, закликали їх бути небайдужими і мріяли про щасливе майбутнє. І тим наближали зміни, які потім відбулися. Ми співаємо інші пісні, але те, про що ми співаємо, нас об'єднує. Головне в наших піснях – віра в перемогу добра, незважаючи на негаразди сьогодення. А ще в те, що в усі часи були і будуть люди, які готові боротися за правду, гідність та честь. Стоп!